Церковне рейдерство. Храм Української православної церкви у селі на Вінничині другу добу поспіль намагаються захопити невідомі. На захист приходу стали віряни. Як усе було, розкаже Юлія Жешко. Та в селі Лука Мелешківська сперечаються за єдиний на усю громаду храм Української православної церкви. І нещодавно дійшло вже до погроз. Погрожують, що будуть виганяти з села, будуть вирізати сім'ї, обзивають, принижують. Ну, мені здається, що православна людина так робити не може. Настоятель храму стверджує, сварки для мешканців села стали звичною справою, але загроза життю прихожан – це вже не жарти. Священик схвильований, що за рік атмосфера дійшла вже до межі. Це вже почало відбуватися з 26 января, січня місяця. І коли були проведені незаконні збори в клубі, церковну громаду прихожанів не пустили в клуб голосувати. 200 чоловік на вулиці стояли, в зал не пустили. От вони провели там збори, зробили списки і сказали, що це громада села. Церковна громада. А вчора віряни Православної церкви України вчергове зробили спробу захопити церкву УПЦ. Почали ж бурлятись навіть камінням. Зараз вона кине камінця в людський телефон. Натомість сусіди агресивної жінки роблять вигляд, що цього не було. Це ваша подружка? Так. Не подружка. А який камінець? А який камінець? Який камінець? Вона таку рукою махнула на камеру. Давай ще раз, показуй ще. Давайте дізнаємось ім'я цієї жінки. Врешті-решт прихильники ПЦУ зізнали, що ображені на телеканали, до яких звертались по допомогу, але ті приїхати не погодились. Ми вчора запрошували «Один плюс один», ми вчора запрошували ICTV, ми вчора запрошували 33 канал. Хто з них приїхав? Вони всі перезвонили і спитали, битись будете? Коли і чим скінчиться боротьба на релігійному підґрунті, поки не зрозуміло. Але громадські діячі впевнені, провокатори мають бути покарані. Використовуючи свої методи тиску, тобто це залякування, іноді побиття вірян, провели і пробують проводити чергові спроби захоплення майна Української православної церкви в Вінницькому регіоні, зокрема. Зі слів священника, з яким ми постійно тримаємо зв'язок, ми для себе зрозуміли, що громада релігійна села Лука Мелешківська нараховує біля 600 вірян. І їхня позиція чітка і зрозуміла, що свої святині вони не збираються нікому віддавати, які фальсифікації не відбувалися. Юлія Жешко, Максим Чеплін, подробиці, телеканал «Інтер».